Привіт, люди! Ми зараз їдемо по одній з локацій і знімаємо для Мобіларі фоточки. Коротше, я думаю, що вам видно. Зараз ще отак от візьму, щоб на черепі було видно. Попереду дорога. Дорогу ми бачимо по карті Maps.me. Тут попереду ми бачимо, бачите, три камери, 0 градусів, мінус 45 і плюс 45. Тут ми бачимо, ні, давайте далі, ззаду ми бачимо мінус 90 і плюс 90. І з самого заду назад мінус 180. Також оця камера, яка пасажира переднього, вона 135 градусів. Це мінус 45 іззаду, зі сторони пасажира. Камери плюс 45 назад, зі сторони пасажира, зі сторони водія, поки що немає, бо немає куди втикнути в USB. По компам. Комп один, який підтримує три USB камери. Всі три йдуть передні в нього. Комп 2. Це один із моїх старих ноутів з роздовбаним екраном. Ось він. В нього включається лише одна камера. Оця, 135 градусів. Далі йде сама потужна машина, яка зараз є. Це планшет. Чуві Сурбук, але це репліка Microsoft, щось там теж, ну типу планшет Microsoft. Ззаду ми бачимо, ми бачимо знизу лежить маленький нетбук. Він взагалі дуже слабий і він тягне тільки одну камеру. Просто він може і більше міг би витягти, але він не може. Тому що він слабий, там ще якийсь один із перших атомів. От, наразі все. Якби було більше техніки, можна було би більше камер обвісити. Зараз наразі їх 7. В принципі, якщо вийде зібрати ще один якийсь ноут, то їх буде 8. І тоді буде суцільна панорама в 360. На цей девайс, на який я зараз вас знімаю, можна буде знімати 360 сфери кожні 8 секунд. Але тоді, коли на дворі буде плюсова температура. Тому що зараз він знімати не буде. От дивіться, що робиться. Просто якийсь потоп. Я не знаю, чи я там приїду. Зараз. Ну, я ризикну, звісно. Коротше, тут такі жестяки робляться, ви собі не уявляєте. Так, ну, покрутите там. Я не знаю, чи я приїду взагалі. Зараз, напевно, буду здавати назад. Ну, шанси є, в принципі, але маленькі. Там може бути глибоко, а загрузнути самому в салоні якось не камільфо. Так що, пильнуйте дорогу. І отаке постійно, то одне, то інше. Коротше, це просто якісь жестякові жестяки. І розвернутися ж не вийде. От нещину щось зачепився. Спробуємо переїхати на цю сторону. Поки не так глибоко. Врятовані. Цю вулицю ми приїдемо з іншого боку, але я не знаю, чи ми тут її приїдемо зараз. Напевно, приїде з цього боку. Отак. Попереду. Зараз буде ковбаса. Є. Ми змогли. Бінго. От. У нас спідометрів вже майже 90 км,
Але 20 кілометрів я їхав сюди, і ще 20 буду їхати назад додому. От, тому наката чистими, ну, з такими поворотами туди-сюди ще хай віднімемо 10 кілометрів. Ітого десь за сьогодні, за 13-20, за півдня, ну, майже за весь світловий день, наката 50 км. Я думаю, що 70 чистими я зможу накатати за сьогодні. Десь по 20 тисяч фотографій з кожної камери. 2 на 20 на 7. 140 тисяч. Грубо. Грубо 140. Дещо відкинеться. А якщо буде більше як 20, то може й 150 тисяч фоток за один світловий день. От, якось так. В подальшому, коли я спробую це якось проапгрейдити, або знайдеться якісь друзі, які дадуть ще техніки, то, звісно, коли я не буду їздити, я буду його віддавати, цей комплект, щоб хтось інший катався. Але вже після конкурсу. Якщо вийде виграти 360-ку, то їздити і знімати на 360-ку прошку буде значно ефективніше. А я буду розробляти ще прикольніші девайси і програмні комплекси, щоб можна було не просто їздити і фоткати на телефон, а робити це 8, X16, X24, X потужності. От, щось таке. Все, добре, починаються ями, буду вирубатися. Все, щасти, па-па.